Вікторія Шевченко – одна із фіналісток відбіркового етапу лабораторії. Дівчина із Києва, режисурою займається більше 3 років. Це може велика можливість для мене, як молодого режисера, себе проявити. Це раз. І це, напевно, найголовніше. По-друге, познайомитися з іншими режисерами, так як зараз комунікації для молодих режисерів не так багато. Дівчина поділилась, яку обрала п'єсу і чому. Я брала Жадана п'єсу «Хліб не перемир'я», так як для Жадана, мені здається, взагалі в новинку робити п'єси, а для мене винку читати його п'єсу «Хліб не перемир'я», яка є дуже актуальною, мені здається, на наш час, і вона дуже серйозна. А про актуальні політичні теми на сцені дуже мало говорять, як на мене. Тому для мене це стало головним критерієм. Плюс моя ідея, звичайно, її втілення, яка я не скажу поки що. Особливістю проєкту є те, що режисери вперше знайомляться із акторами та готують уривок п'єси за 4 дні до показу, додає Вікторія Шевченко. Дуже такі екстремальні обставини за 4 дні з новими акторами зробити, можна сказати, повноцінно на 30 хвилин виставу. Але мені здається, мене про красні актори, я ними дуже задоволена, ми вже познайомилися, вже почитали п'єсу, і ми, як одна команда, вже заодно, тобто магія сталася. Головний режисер театру Дмитро Гусаков розповів, для чого створили театральну лабораторію. В нашому театрі є певна складність в репертуарі, практично немає п'єс на сучасну українську драматургію. 33 заявки нам було надіслано, з них ми вибрали аж 5 режисерів, які виходить один з Чернігова, один з Чернівців, дві режисерки з Києва і одна з нашого Хмельницького. Фінальний показ уривків молодих режисерів та оголошення переможців Всеукраїнської лабораторії молодої української режисури відбудеться 4 жовтня у обласному театрі імені Старицького. Також буде журі, яке буде, там будуть 3 члени журі, це будуть наші хмельницькі режисери, і вони оберуть один, а може бути і не один, можливо, уривок, якому буде надана можливість в майбутньому цьому режисеру чи режисерці реалізувати вже повноцінну виставу на базі нашого театру протягом цього або наступного сезону. За словами Дмитра Гусакова, це буде закритий показ. Спостерігати за усім можна буде онлайн на сторінці театру у Фейсбук та Ютуб. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.